В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Анна Музика. Мої вітання. 115-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Про ситуацію в області поінформував голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Вночі в області двічі кричали сирени. Ворог знову обстріляв Криворізький район. Кілька разів ударив з артилерії по селу Велика Костромка. Є руйнування. Люди не постраждали. Підсумки минулої доби. Про ситуацію в Кривому Розі, навколо міста та допомогу Збройним силам України розповів Олександр Вілкул, керівник військової адміністрації Кривого Рогу. Ситуація в Кривом Роге и районе сохраняется полностью стабильной, полностью контролируется военной администрацией ВСУ. Все органы власти, правоохранительные органы, экстренные службы четко выполняют свои функции, обеспечивают жизнедеятельность города и порядок. Инфраструктура города, все социальные службы, коммунальные предприятия работают стабильно. Продолжается, она не останавливалась ни на один день, серьезная работа вместе с нашими военными по усилению линий нашей обороны. На всех направлениях ежедневно работают более 100 единиц только тяжелой техники. Сейчас мы направили еще дополнительную технику и обеспечиваем ее всем необходимым. Также продолжаем оказывать помощь нашим воинским частям в материально-техническом обеспечении. Кривой Рог продолжает принимать беженцев. Сегодня общее количество только зарегистрированных беженцев вплотную подошло к отметке в 50 тысяч. Это значит, что реальных переселенцев у нас уже порядка 65 тысяч. Мы помогаем всем, кто в этом нуждается. Кому негде остановиться, заселяем в специально оборудованные места. В школах, детских садах, общежитиях, территориальных центрах. Там предоставляется все необходимое, в том числе бесплатное трехразовое горячее питание. Вот вчера и сегодня большой приток людей из Зелендольской и Апостоловской громады, что, в общем-то, понятно после обстрелов и жертв, которые были на этой неделе. Благодаря героическому подвигу наших военных, слаженной работе всех органов власти, наш город живет почти в мирных условиях. Впереди выходные, наведен порядок в парках и скверах. Уже традиционно на выходных запустим фонтаны. Но убедительно прошу вас также поддерживать порядок. Наши коммунальники очень стараются, и их стало объективно меньше, потому что многие служат. Поэтому давайте им в этом помогать. Также прошу строго соблюдать комендантский час и светомаскировку. И традиционно наших спортсменах, которые доказывают всему миру, что криворожане умеют сражаться не только на поле боя, но и побеждать в мирных соревнованиях. В Румынии на чемпионате Европы по вольной борьбе, а это высочайший уровень соревнований, наша спортсменка Анастасия Польская завоевала золото. А Дарья Константинова стала бронзовой призеркой. Поздравляю спортсменок, их родителей и тренеров. Так, вот такие у нас сегодня краткие итоги дня. Я понимаю, что, возможно, у некоторых из вас с каждым днем войны растет усталость, но в то же время у нас у всех растет уверенность в нашей неминуемой победе. И всегда помните о том, что тем, кто в окопах, гораздо тяжелее, чем каждому из нас. Сохраняем спокойствие, выдержку, верим в наши вооруженные силы и нашу победу. Про ситуацію у Новомосковську повідомив очільник міста Сергій Резнік. У Новомосковську всі комунальні служби працюють. Жителі отримують комунальні послуги в повному обсязі. Наступного тижня молодіжний центр організовує черговий благодійний ярмарок, виручені кошти з якого підуть на потреби Збройних сил України. Продовжуємо працювати на перемогу. Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк. 18 червня, субота, ніч пройшла спокійно, надзвичайних ситуацій не було. Вся інфраструктура міста Нікополя працює в штатному режимі. Дякуючи нашим військовим, ми маємо можливість спокійно провести вихідні. В межах доріг і біля Нікополя, і в Нікопольському районі російських військ немає. Ситуація в напрямку Херсона контрольована нашими військами, тому хочу побажати вам гарного вихідного. Все буде Україна. Про українські перспективи, про інтеграцію з Європейським Союзом, про те, що українські цінності – це європейські цінності, сказав президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Прошу пряму мову. Українці, українки, усі наші захисники і захисниці.
Тепер ми за один крок до початку повноцінної інтеграції з Європейським Союзом. Маємо позитивний висновок Єврокомісії щодо кандидатства для України. І це історичний здобуток усіх, хто працює на нашу державу. Залишилось дочекатися рішення Європейської Ради наступного тижня. І я вважаю, що Україна зробила все можливе, щоб і цей крок був позитивним. Рішення вже Європейської Ради, тобто лідерів країн ЄС. Україна заслуговує на цей позитив. Українські цінності – це європейські цінності. Українські інституції зберігають стійкість навіть в умовах війни. Українські демократичні звички і зараз не втратили силу. І наше зближення з Європейським Союзом – це не тільки позитив для нас, це найбільший внесок у майбутнє Європи за багато років. Нагадаю, зараз тільки одне. Після 24 лютого наша країна приєдналась до європейської енергетичної системи. Наші мережі України та Євросоюзу працюють синхронізовано попри повномасштабну війну. Тобто навіть в одному цьому факті видно одразу все. І професійність наших людей, і силу наших інституцій, і нашу здатність виконувати обіцянки і величину українського потенціалу. Я хочу підкреслити, що євроінтеграція України – це не щось таке суто політичне, не щось таке відірване від життя звичайних людей. Навпаки, чим ближче ми з іншими європейськими країнами, тим більше можливостей буде у нас, щоб гарантувати усім українцям сучасне, забезпечене життя. Говорив сьогодні з пані президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Подякував їй та усім членам Єврокомісії за лідерство, за сьогоднішнє рішення. Також говорив з президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем. Координуємо кроки. Я вдячний Шарлю за те, що він відчуває історичне значення цих процесів і для України, і для майбутнього Європи. Сьогодні ж говоритиму з прем'єр-міністром Нідерландів Рютте. Кожну можливість я використовую заради наших інтересів, заради України. Під час вчорашнього візиту в Київ лідерів Франції, Німеччини, Румунії та Італії було зрозуміло, наскільки масштабні перспективи відкриваються і для нашої держави, і для всіх європейців, якщо будемо працювати і надалі разом. А сьогодні це розуміння стало ще чіткіше. Європейська сила, європейська самостійність і європейський розвиток можна уявити дійсно потужними тільки з України. Цікаво, до речі, як сам хід історії обирає час для вагомих рішень. Уряд України сьогодні ж скасував дію угоди про безвізовий режим з Російською Федерацією. Тепер з 1 липня працюватиме візовий режим. Важко переоцінити символізм того, що це відбулося саме сьогодні. Але ніхто не визначав момент спеціально. Це і є хід історії. Росія сама зробила все, щоб зруйнувати будь-які зв'язки з Україною. Ну а ми робимо все, щоб якнайсильнішими були наші зв'язки з Європою. Сьогодні ж відбувся візит Бориса Джонсона в Київ. Це вже другий візит пана прем'єр-міністра Великобританії в нашу столицю від 24 лютого. Переговори позитивні. Обговорили ситуацію на передовій і те, як прийти до нашої перемоги. Я вдячний Борису за лідерство в підтримці України, зокрема і зброї. Вдячний за те, що ми однаково сприймаємо необхідність безумовного захисту нашої держави. Говорили про гарантії безпеки для України. Коли ми визначимо параметри цих гарантій, вони визначать майбутнє українців, усіх європейців, на покоління вперед. Загалом тиждень був максимально корисним для України на багатьох напрямках. І хочу також сьогодні подякувати президенту США Байдену за те, що американська підтримка для України посилюється щотижнево. І цього тижня маємо вагомі результати на передовій, саме завдяки підтримці США. Щойно підписав нові укази про нагородження наших героїв.
413 учасників бойових дій відзначені державними нагородами, 29 з них посмертно. І наостанок, сьогодні вже можу повідомити про це. Вдалося звільнити з полону Тайру українського парамедика Юлію Паєвську. Я вдячний усім, хто працював на цей результат. Тайра вже вдома. Будемо працювати і надалі, щоб забрали усіх. Вічна слава усім, хто став на захист нашої незалежності і нашої свободи. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Слава Україні! Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 червня орієнтовно склали. Танків – 1465 одиниць, бойових броньованих машин – 3573, артилерійських систем – 739, реактивних систем залпового вогню – 233, літаків – 216, гелікоптерів – 180, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 594, особового складу – близько 33 350 осіб. Найбільших втрат противник зазнав на Слов'янському, Бахмутському та Криворізькому напрямках. З початку збройної агресії Російської Федерації проти України вже загинуло 323 дитини. Внаслідок обстрілів та бомбардувань українських міст ще 583 дитини отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше постраждало у Донецькій, Київській та Харківській областях. Через бомбардування та обстріли збройними силами РФ пошкоджено 2028 навчальних закладів, з них 209 зруйновані повністю. Початок повномасштабної війни також вплинув і на освітні установи. Щоб убезпечити дітей, IT-школа «Смарт» розташувала літній табір у закладі з обладнаним бомбосховищем. Спокійне навчання із розвагами та цікавою інформацією допомагають дітям опановувати нові навички, які є незамінними у житті. Деталі у наступному сюжеті. В таборі ми намагаємось дотримуватись правил безпеки з дітьми. Наприклад, чому ми в цьому приміщенні проводимо табір? Взагалі у IT-школи «Смарт» є 4 філіали, але в цьому є сховище, куди ми з дітьми спускаємося під час повітряної тривоги. Воно обладнано 3 виходами, воно безпечне, і діти там комфортно проводять цей час. У літньому таборі дітям нагадують про любов та важливість безтурботного дитинства у такі скрутні для нашої країни часи. В таборі ми намагаємося не говорити про війну, тому що ми хочемо дітей відволікти від цієї ситуації, щоб вони мали дитинство, просто дитинство. Також дітям наголошують про важливість знаходження інформації саме на офіційних джерелах і влаштовують лекції, де розповідають про кібербезпеку. Це дуже важливо, адже погрози від ворога йдуть не тільки фізичні якісь, але і у мережах. І тому діти повинні знати, як захистити себе від цих погроз. Усі вихованці IT-школи відкриті та залюбки розповідають про свої досягнення за час літнього табору, тобто за 2 тижні. Ми тут змогли створювати сайти, ми змогли монтувати і фотошопити в дуже складних програмах. Також ми створювали свою ігру. Мені подобається, як ми тут дуже часто ходимо гуляти. Мені подобається, як ми тут вчились більярду. Мені подобається сьогоднішній день, коли ми ходили гуляти в лазертаг. Діти дотримуються правил безпеки і перехід у бомбосховище розглядають як ще одну розвагу. Коли у нас починається повітряна тривога, ми спускаємося в підвал, але підвал у нас обладнаний і там добре, і вважати нам приносять настольні ігри, і ми сидимо, граємо там в мафію, в Уна, ще всякі настольні ігри. Також під час навчання діти створюють різні вироби. І Нікіта вирішив створити прапор України, бо саме він асоціюється із рідним домом. Що я знаю, що у нас в Україні йде війна з Росією, і в підтримку я вирішив зробити флаг України. Діти почуваються комфортно та заводять нові знайомства, проте дуже засмучені, що їх зміна добігає кінця. Тут я знайшов друзів собі нових. Звісно, жалко, що вже кінець першої зміни. А так би ми
ми далі би гуляли, дружили, завдання ви разом виконували. Друг Нікіти Тимофій, також стурбований завершенням зміни, хоче продовжити спілкування з новим знайомим. І на пропозицію обмінятися номерами із товаришами відповів. Ну так, да. Хочу, в принципі. Могу навіть групу створити з зміни першої. Спочатку зміни діти накопичують власну валюту – смартики, за які можуть купити або солодощі, або брендовану канцелярію школи. Більшість студентів віддають перевагу саме канцелярії, щоб залишити собі приємні спогади. Також в останній день літнього табору дітям влаштовують костюмовану вечірку, щоб вони могли відпочити та похизуватися власними костюмами. Маргарита Кузьменко, Євген Куденцов, новини Д1. Цього місяця понад 155 тисяч родин на Дніпропетровщині отримали допомогу від держави. Такі виплати нараховують щомісяця багатодітним родинам, одиноким матерям, дітям з інвалідністю, сиротам. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Допомогу отримують і переселенці. Для цього їм слід звернутися до Центру надання адмінпослуг або Служби соцзахисту в громаді. У нинішньому році державну допомогу в області отримали майже 160 тисяч родин. Їм виплатили майже 2 мільярди гривень. Медиків Дніпропетровщини привітали з професійним святом, яке в Україні відзначається в неділю. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко та голова обласної ради Микола Лукашук вручили відзнаки та пам'ятні подарунки. Серед нагороджених – ортопеди-травматологи, лікар швидкої, анестезіолог, сімейна лікарка, операційна медсестра та військовий медик. Дев'ятнадцятого червня в Україні відзначають День медичного працівника. Багатопрофільна клініка JMC у Дніпрі працює вже понад 10 років. Більше сотні лікарів медичного центру, а також медсестри, санітарки, адміністратори – одні з перших в Україні почали боротьбу з пандемією коронавірусу. А згодом розгорнули масову вакцинацію від ковіду. Не припинили роботу із початком повномасштабного воєнного вторгнення Російської Федерації в Україну. У медичному центрі JMC лікують пацієнтів різного віку – від перших днів життя до поважних років. Педіатри, терапевти, сімейні лікарі та безліч вузьких спеціалістів готові допомогти з будь-якою проблемою. Кардіологія, ендокринологія, пульмонологія, ревматологія, гематологія. І можна перечислять достатньо довго. Навіть генетик у нас є в нашому штаті, він консультує людей по питанням генетичної патології, жінок, які беременні, консультує також їх перед родами. Тобто цілий великий блок таких направлень. Крім того, наша клініка займається питаннями онкології, терапевтичної онкології і онкології хірургічної. Це мамологія, образування молочної залози, це оперативне рішення цих проблем, також так називаємо кожна або дерматологічна онкологія, удалення надкожних образувань і цілий ряд таких інших направлень. У клініці функціонує великий блок хірургічної допомоги. Для цього найсучаснішим обладнанням укомплектована операційна. Крім того, працює власна лабораторія. Це лабораторія, в яку включає в себе біохімічний, гематологічний аналізатор, аналізатор свертуючої системи крові, аналіз мочі і так далі. Це велике кількість лабораторних показателів, які ми можемо оцінити. З першого дня війни фахівці клініки активно надають терапевтичну, хірургічну та психологічну допомогу переселенцям і військовим. І у нас були пацієнти, особливо в марті їх було достатньо багато, це пацієнти, які отримали мінно-взривні поранення, і мирні громадяни з Маріуполя, травматичні ампутації нижніх конечностей, верхніх конечностей. Ми також допомагали і цим людям, які нуждаються в такій допомогі. Вони працюватимуть і в своє професійне свято, бо у хвороб немає вихідних, а допомога медиків нині необхідна, як ніколи. У важкий для країни час медичні працівники – немов армія, що стоїть на захисті здоров'я людей та також наближає перемогу. Медицинським працівникам, які своєю заботою, своєю серцем, своєю душою допомагають нуждаючимся, допомагають і взрослим, і дітям, і совершенно різним людям, це і військовослужбовці, і працівники громадянські, звісно, хочеться пожелати здоров'я, благополуччя, удачі, ну і скорішої перемоги України і наступлення світу на нашій землі.
Колектив телеканалу «Д1» приєднується до привітань з професійним днем медпрацівників клініки GMC та всіх, хто обрав найгуманнішу в світі професію медика. Анна Музика, Сергій Файзулін, новини «Д1». Про спорт. Президент України призначив державні стипендії видатним паралімпійцям, дефлімпійцям та їхнім тренерам. Серед них 35 спортсменів та 22 наставники з Дніпропетровщини. Державні стипендії призначили легкоатлетам, плавцям, дзюдоїстам, баскетболістам. Розмір щомісячних виплат – від 7 до 15 тисяч гривень. Президент України призначив 251 державну стипендію українським спортсменам та тренерам. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Ми звертаємося до наших телеглядачів. Поруч з нами тисячі людей, які змушені були покинути рідну домівку, рятуючись від окупантів. Протягнемо руку допомоги тим, хто втратив рідних і близьких, власну оселю. Допоможемо адаптуватися і розпочати нове життя. У кожному місті, у кожному селі живуть родини наших героїв, чиї чоловіки, діти, батьки, брати і сестри захищають на фронті рідну країну. Не шкодуйте теплих слів підтримки. Допоможіть, чим можете. Слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі Д1. Все найголовніше в одному місці на Facebook Д1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. Д1. Простір свободи.